І можеш запевнити свого сусіда, це найкраще місце. Сьогодні знову недільний день, ми змогли бути на цьому місці. Прекрасна погода, сухо, чуть-чуть морозець, хоча вже зима в нас, як кажуть, на носі. Але ми знову можемо зустрітись один з одним, бути в Домі Божому. І це прекрасно, дорогі брати і сестри, що ми можемо залишити суєту, свої, можливо, городи вже, бо вони вже починають замерзати вже ніяк. Якийсь бізнес, можливо, працю якусь, і побути тут разом. Сьогодні в нас в гостях пастор Віталій з дружиною, вони нас посітили, і Віталій буде служити нам словом. Давайте привітаємо брата Віталія, запрошую Віталій тебе на це місце, хай Бог благословить тебе, використає для своєї слави. Церква, слава Ісусу! Десь приблизно 5 місяців тому ми прилетіли до України, в Варшаву, потім приїхали в Україну. І перших 2 місяці ми були в місті Полтава, і там церква наших друзів, і ми там служили в тій церкві. І знаєте, за 2 місяці ми привикли до сирен, до тривог, і вдень, і вночі. Із штату Каліфорнія ми приїхали. І за 2 місяці ми привикли до цього всього. І знаєте, і потім ми переїхали до Києва. Поселились Петропавловська Борщагівка, там є такий район. І за перших пару тижнів було 3 ракетних обстріла. І ми пройшли бойове хрещення. І хотів би вам розповісти, які 2 перші думки прийшли, коли перший раз я почув, як взриваються ракети над головою. І перша була думка, мабуть, дуже грішна. Мабуть, я сама грішна людина із вас всіх тут, присутніх. Я подумав, що я тут роблю? Це була перша така грішна думка. І друга була чуть-чуть святіша. Така, знаєте, я собі подумав, якщо зараз зірветься і я помру, чи буде мені нагорода за це? І потім я зрозумів, що треба ці думки гнати, бо ні до чого хорошого воно не приведе. Насправді ми дуже раді бути сьогодні бути разом з вами. Дякуємо вашому пастору за таку можливість. Будь сьогодні, служить вам, будь разом в Домі Божому. Знаєте, коли ми співали оцю останню пісню, мені теж прийшла ця ж сама думка, яку вже озвучив пастор ваш, що нема найкращого місця на планеті Земля, чим бути в присутності Божій. А якщо тут є Бог, значить це саме найлучше, що може бути. Давайте ми підемо з вами в Боже Слово. Я би хотів сьогодні говорити на тему «Торкнись Ісуса». Дуже-дуже практичне слово. Більше воно буде складатися із свідоцтв, із мого особистого життя. Ми всі пам'ятаємо той випадок. Сьогодні сестричка вже на початку служіння говорила про жіночку, яка хворіла дуже багато років. Пам'ятаєте? Боже Слово каже Матфій, 9 розділ, 21 стих. Бо вона говорила про себе. Якщо тільки доторкнусь до його одягу, то буду зцілена. І слідуючий вірш говорить, Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав, не бійся, дочка, віра твоя спасла тебе. І була зцілена жінка з тієї години. У мене питання. Якби зараз в цей зал, в це дуже гарне приміщення, ваш храм, церкву, зайшов Ісус. Насправді фізично, да, фізична особа. Ісус зайшов у цей зал. Скільки би із нас захотіли би до нього доторкнутися? Мабуть, кожний, так? Да?
ми з вами сьогодні проходимо через різні обставини. Це можуть бути хвороби, дуже важкі обставини, знаходячись в безвихідності. Насправді, все, що нам потрібно, це доторкнутися до Ісуса. І ви можете задати мені дуже нехитре питання, як це зробити? Ну, Христос зараз не ходить у цими рядами, цими стежками, і не сидить на стільцях, на яких ми сидимо. Но насправді, коли Він був на землі, Він сказав, що я піду до Батька свого Небесного, але до вас прийде Дух Святий. І Він залишив нам методи, як ми можемо це з вами робити. Я на сьогодні ще тільки вивчаю українську. Для мене англійською набагато легше спілкуватись, ніж українською. Але я стараюся. Тому, якщо ви щось почуєте по-нашому, не по-українськи, да, то, надіюсь, ви мене зрозумієте. Як нам доторкнутися до Ісуса? Я би хотів розказати вам своє свідоцтво, що трапилось в моєму житті. І коли я вам розкажу, що відбувалось, ви зрозумієте той самий момент дотика, коли ти можеш доторкнутися до Ісуса. Я пам'ятаю, це було одного ранку, рано вранці я їхав на роботу. Це було в штат Каліфорнія, город Сакраменто. Ранок був звичайним, і нічого не провіщувало біди. Знаєте, проснувся, все як звичайно. Робота у мене була фізична. Разом з помічником, мій в Америці це говорять хелпер, та людина, з яким я працював завжди, ми поїхали на установку вікон. Моя професія, ми міняємо вікна в будівлях. Старі знімаємо, нові встановлюємо. Відстань від мого будинку, де я проживав, приблизно півтора години було дороги того ранку. Коли вже ми майже добралися до роботи, я відчув, той самий ранок, я відчув, що зі мною щось недобре. Мені стало дуже-дуже погано, і я зрозумів, що у мене отруєння мого організму. Таке трапляється. Іноді таке трапляється з людиною. Сталася сильна інтоксикація. Хто знає, хто працює в медицині, ви знаєте, що таке інтоксикація. Це сильне отруєння, яке виникає, коли організм не в силах впоратися з впливом токсичних речовин власними силами. Це зі мною трапилось. І я тоді зразу зрозумів, що в цей день, зараз, сьогодні, при такому стані я не зможу працювати. Мене назад додому привіз мій напарник, і мені дуже сильно нудило, і майже цілий день я мучився від болю живота і голови. Насправді, друзі, я досі не розумію, чому я відразу не звернувся у лікарню. Той день для мене був одним, що запам'ятався мені на все моє життя. Коли вже день схилився до вечора, я вже був виснажений і дуже-дуже втомленим від цього стану. І мені чомусь не ставало ні на грам легче. І я прийняв рішення. Друзі, отут ключ. Зараз буде відповідь, як ми можемо торкнутися Ісуса. Я прийняв рішення обдзвонити багатьох із моїх друзів. Я відкрив свій телефон, і всі контакти, які в мене були в моєму телефоні, мої друзі, я їм зателефонував. І я їх просив, просячи у них допомоги молитись за мене. Знаєте, що відбулося? Я як зараз пам'ятаю, уже був вечір, і я приліг в своєму будинку, я приліг на диван і задрімав. І раптом
Я побачив, як до мого дивана підійшов сам Ісус. Мої фізичні очі, вони були закриті. Мабуть, це були внутрішні очі, якими ми бачимо наші сновидіння. Побачив, як до мене підійшов Ісус. Він лягає, він ліг рядом поруч зі мною. І я побачив наступне. І Ісус узяв такий прилад, який використовувався для переливання крові і підключив до своєї руки і до моєї руки. І почалось переливання крові. Як я вже сказав, я думаю, що це було видінням. Як ви думаєте, що відбулось далі? Хто знає, що таке переливання крові? Переливання крові – це називається гемотранфузія, лікувальна процедура, суть якої полягає во внутрішньому введенні в організм людини донорської крові або її компонентів. І знаєте, що відбулося? Декілька хвилин це все тривало. Після цього я прокинувся, встав з дивана, повністю здоровий. І уся ця процедура длилась, я думаю, десь хвилин 15-20. Насправді Ісус продовжує зцілювати людей і сьогодні. І за це йому слава. Давайте повернемося до історії з цієї жінки, яка доторкнулась до Ісуса. Як ми вже говорили, що ми розуміємо, що добре було той жінці, бо Ісус був поруч, і вона могла до нього доторкнутись. Який у нас сьогодні є метод, яким ми можемо доторкнутися до Ісуса? Давайте ми поговоримо про практичні дії, що нам треба робити, щоб доторкнутися до Ісуса. Але перш за все, хотів би нагадати вам, якщо ви в штат Каліфорнія, мабуть, в Україні теж є, може ви, проїжджаючи дорогами, бачили колись ви вітрогенератори? Бачили такі споруди? Це такий високий стовп, і на ньому зверху крутиться, да? І в Каліфорнії їх дуже-дуже багато. Проїжджаючи дорогами Каліфорнії, йде холми, гори, їх дуже багато встановлюють. І нам важливо зрозуміти, як вони працюють. А потім ми примінимо це в наше життя для того, щоб практично зрозуміти, як ми можемо доторкнутися до Ісуса. Якщо ви знаєте принцип, як працює вітрогенератор, потоки вітру обертають лопаті вітрогенератора, проходять через турбіну і приводять її в дію. Тож вона починає обертатися. На валу турбіни виникає енергія, яка буде пропорційна вітру, вітровому потоку. Знаєте, що мені вітрогенератори нагадують? Нас з вами. Якщо на вітрогенератор дме вітер, він крутиться, виробляючи енергію. Тут ми з вами можемо відкрити для себе духовний принцип. Для того, щоб доторкнутися до Ісуса, сьогодні кожному із нас потрібно піймати вітер. Дуже простий принцип. Піймай вітер. Ви знаєте, ми тільки що спочатку служіння тут поклонялись, і тут є Божа присутність. І хтось її відчуває, а хтось ні. Знаєте, коли смотриш на цей вітрогенератор, і коли їдеш оцими дорогами, і бачиш, як вони всі крутяться, і на них дме вітер, і завжди є один. Завжди є один, який сидить в церкві. Всі крутяться, всі розуміють, Божа присутність, прийшов Бог. А завжди є той, от щось йому не так. Ви знаєте, ми бачимо в Слові Божому, що Дух Святий,
він завжди був подобен вітром. Ми знаємо, що коли в день П'ятидесятниці прийшов Дух Святий, Біблія каже, він подув, як сильний вітер. Пару тижнів тому в Києві були дуже сильні вітра, аж падали дерева. Да? Навіть люди померли від цього. Таке траплялось. Але Боже Слово каже, що коли приходить Бог, дує вітер. Дує вітер. Хтось з нас розуміє, якщо відталкуватися від землі, по якій ми ходимо, скільки метрів над землею завжди дме вітер? Приблизно. Приблизно 9 метрів. Від землі завжди дме вітер. Що це для нас з вами каже? Для того, щоб піймати вітер, треба що? Піднятися. Як вітрогенератор. Вони не стоять над самою землею, вони трошки підняті високо. Дивіться, що Боже Слово говорить. Євангеліє від Іоанна, 3 розділ, 6 вірш. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся, що сказав я тобі, подібно вам народитись згори. І 8 вірш є ключовим. Вітер віє де хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди іде. Так буває зі всяким народженим від духа. Боже Слово каже, для того, щоб піймати вітер, перша умова – тобі потрібно бути народженим від Духа Божого, народженим згори. Якщо ти дитина Божа, то в тебе є всі права, всі основи для того, щоб піймати вітер Духа Божого. І ще один коротенький приклад. Не так давно, десь місяця 3 тому, ми були в горах, в Карпатах, тут в Україні. І знаєте, нам прийшло в голову, у нас було декілька сімей, ми поїхали разом відпочивати, і ми вирішили піднятися на саму високу гору України, на Гаверло. І ви знаєте, отут би хотілося б дати таку пораду, якщо ви ще не ходили туди, але хочете, то дуже добру пораду можу вам дати. Не завжди вірте інтернету. Лучше довіряють Божому Слову. Ми прочитали в інтернеті, який самий нескладний шлях. Знаєте, людина шукає такі легші путі, да? Для підйому на цю гору, порадившись, ми вирішили тим шляхом, який ми знайшли в інтернеті, який самий нескладний, піти. Але, на жаль, цей шлях виявився дуже довгим. Мав вже 8 кілометрів. Представляєте, довжина оцього підйому. Піднятись треба було більш ніж 1000 метрів. Ми заїхали машиною вже на 1000 чимось метрів, а ще 1000 треба було піднятись. Ми підійшли до останніх 700 метрів різкого підйому, вже на саму вершину. Хотів би тут зразу сповідати свій гріх. У мене було бажання вже не йти на цю саму, на самий пік гори. Але знаєте, що мене підштовхнуло все-таки йти? Це люди, які були рядом, бо вони би сказали, що ти не піднявся. І мені прийшлося йти нагору. І у цих останніх 700 метрів це останні метри острого хребта, по якому ми піднімались. Як тільки ми піднялись до половини у цих 700 метрів, раптом подув сильний вітер. Він настільки був сильний, а ми йшли по самому хребту. Ліворуч від нас була пропасть, а тут, а праворуч дує сильний вітер. Подув дуже сильний вітер.
Друзі, про що ми сьогодні з вами говоримо? Для того, щоб піймати вітер Духа Святого, що треба зробити? Піднятись достатньо високо. Раптом подув сильний вітер. Здавалося, що цей вітер зараз зіб'є нас з наших ніг. І тут ми для себе відкриваємо іще один духовний принцип. Щоб доторкнутися до Ісуса, треба упіймати вітер Духа Святого, а значить піднятись досить високо, як вітрогенератор, туди, де завжди дме вітер. Тобі потрібна відповідь від Ісуса? В тебе є шлях? Що тобі потрібно зробити для того, щоб піймати цей вітер? Підіймись достатньо високо там, де дме вітер, там, де є Дух Святий. Я буду вже завершувати. Моє слово сьогодні коротеньке. Я розумію, чим більше ми говоримо, тим менше люди запам'ятовують. Але в мене є ще одне питання. Чи замислювались ми коли з вами, як виникає вітер? Хто знає, як виникає вітер? Якщо ви не прогулювали уроки в школі, то ви повинні знати. Як виникає вітер? Вітер виникає в результаті нерівномірного тиску. Він спрямований від зони високого тиску до зони низького тиску. Ви знаєте, все, що створив Бог, воно має свої закони і принципи. От як в фізичному мирі ми бачимо, як Бог створив вітер, зона високого і зона низького тиску. Ми можемо цей принцип приміняти в своєму житті. Ви скажете, як практично це зробити? Друзі, дуже просто. Ви знаєте, коли я чим більше я ізучаю Боже Слово, тим більше розумію, що в Бога все дуже просто. Це ми собі ускладнюємо життя. У Бога все дуже просто. Хочеш піднятися достатньо високо? Що треба зробити? Не треба лізти на високе здання і не на верхушки якихось гор. Хоча іноді потрібно і це зробити. Може, раз в житті. Після підйому на Гаверли я вирішив, що слідуючих 10 років мого життя моєї ноги там не буде. Як піймати вітер? Для того, щоб піднятися високо, треба спуститися дуже низько. Високий тиск, низький тиск. Спустись на коліна. Смирись перед Богом. Те, що я зробив, коли мені було дуже погано, коли я отруївся, я розумів, що мені ніхто не допоможе. Мене навіть думки не було за весь день іти в госпітал, в больницю. Я просто смирився перед Богом, спустився низько, задзвонив своїм друзям і попросив їх за мене молитися. Я розумію, якщо мені Бог не допоможе, мені ніхто не допоможе. І Христос прийшов, і Він мене зцілив. Але треба було спуститися. Цей низький тиск для того, щоб піднятися високо. Давайте ми підіймемося на наші ноги. Іноді трапляється, що люди не відчувають Божого подиху. Але ми, друзі, з вами розуміємо, що Бог, в якого ми віримо, і Бог, якому ми служимо, Він реальний Бог. І так би хотілося, друзі, щоб ми з вами не уподібнювались вітрогенератору, який не відчуває вітра. Знаєте, дуже
На останнє хотілося б сказати, що Боже Слово, воно закликає нас з вами для того, щоб з душевного рівня, закликає тебе з душевного рівня піднятися на духовний. Душевній людині складно угодити, а духовного складно розхитати. Хай Бог допоможе нам, щоб ми були тверді в тому, що ми покладаємо свою надію на нашого Господа. Давайте ми зараз помолимося. Так би хотілося, якщо тобі потрібно сьогодні доторкнутися до Ісуса, тобі нужен цей дотик. Сьогодні в тебе є шанс спуститися низько, і Бог подиме тебе високо, там, де дме вітер, і ти зможеш доторкнутися до Ісуса. Наш добрий Батько, ми дуже вдячні тобі за цей добрий час цього ранку. Зараз в нашому житті, як ніколи, ми цінуємо кожен день нашого життя, якого ти даєш нам як дар. Ми вдячні тобі за те, що твоє слово, воно живе внутрі кожного із нас. Ми вдячні тобі за твою присутність в нашому житті. Боже, твоє слово каже, ти дав людям, ти дав церкві твоїй дуже багато обіцянок. І одна із них, ти сказав, що я ніколи не залишу вас. Іноді ми думаємо собі, що ми залишились сам на сам. І ми не розуміємо того, що ти рядом, завжди поруч. І твоє слово багато разів ти підкреслиш і нагадуєш нам, Боже, що ти любиш свою церкву. Церква – це, Боже, люди, за яких ти віддав сина свого на хрест. І ми дякуємо тобі, наш Бог, за те, що у нас у кожного є сьогодні таке право прийти до тебе в наших обставинах. Може, це хвороби, може, це відносини, може, це якась друга або інша сфера нашого життя, Боже, але Твоє Слово дає гарантію кожному із нас, що ми маємо право, як діти Твої, прийти до Тебе. Як ця жінка, вона сама собі рішила, якби мені тільки доторкнутися до Ісуса. Боже, любі обставини, Боже, які б вони не були в нашому житті, все, що нам потрібно сьогодні, це доторкнутися до Тебе. А це значить, як це піймати цей вітер, Боже, схилиться достатньо низько перед Тобою, визнати Тебе Богом, Творцем нашого життя і все передати в Твої руки. Я дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти і сьогодні зцілюєш кожного, хто потребує в Тобі. Хай наша віра виросте наскільки високо там, де дме вітер Духа Святого. Друзі, якщо вам потрібно дотик Ісуса, до Ісуса, просто піднімайте свої руки, і ми будемо молитися зараз, щоб Дух Святий, як вітер, повіяв на вас, і ви отримаєте свою відповідь від Ісуса, так як я отримав тоді, коли мій організм був отруєний. Просто сам Ісус, не ангел Божий, а сам Ісус прийшов, і я його бачив, як він ліг поруч зі мною і зцілював мене. Все, що вам потрібно сьогодні і зараз, у Ісуса є відповідь для вас.
просто схились низько, смирись перед Ним, визнай Його Богом, повір в Його Слово, і подує цей вітер. Бог підніме тебе достатньо високо, і подме цей вітер, і ти піймаєш цей вітер, і доторкнешся до Ісуса. Прямо зараз, Господь, ти бачиш кожну людину, яка піднімає свою руку до тебе. Боже, я дуже вдячний тобі, що твоє слово, воно дуже просте. І ти відкриваєш це простим людям, нам, звичайним людям. Ти відкриваєш своє слово. І прямо зараз подуй твоїм вітром на кожне смирене серце, Боже, в кожні обставини, Боже, ми пускаємо тебе в наше життя, в наш розум, наше мислення, Боже, все, що відбувається в нашому житті, хай буде ім'я твоє благословене. Ми прямо зараз, Боже, вдячні тобі, що ти вітром Духа Святого дієш, ти робиш все, що ти хочеш в ім'я Ісуса. Я дуже вдячний тобі, мій Бог, що ти чуєш зараз нашу молитву. Дуже вдячний тобі, Бог, за твою присутність зараз тут, Духом Святим, і за кожне серце відкрите перед тобою, Боже. Ти великий святий Бог, і ми тобі за це дякуємо. Амінь.